як вам взагалі Харків? Я знаю, що ви до резиденції ніколи не були в Харкові. Так, я надалі була в Києві, так сьогодні це вперше. Якщо з 15 листопада, то це мені ще залишається тут 10 днів. Тобто я вже тут 20 днів. І, ну, Харків, ми встигли подружитися з містом. Місто таке різноманітне, тут дуже насичене такими архітектурними спогадами, то таке, я би сказала, райони такі простіші, промислово-торговельні, осі метро. І чомусь я коли їхала, думала, в Києві є метро, а в Києві немає метро. Підозрювала, що це міф якийсь про харківське метро? Я навіть не чула і, в принципі, думала, що буду ходити пішки, як і у Львові. Ідея виникла, щоб збирати ці матеріали і спробувати щось написати про гуцульський театр. Найперше, тому що один з моїх родичів також грав у театрі, в цьому першому поколінні театру Хоткевича. А друге, тому що була резиденція, і що я могла це втілити, я могла поїхати на Слобожанщину, на рідне місто Хоткевича. І донедавна я не знала, що Хоткевич був з Харкова, наприклад. Я думала, що він там, ну, наш, з Гуцульщини, максимум там з Львівщини. І що коли вже приїхала сюди, я зрозуміла, так, я приїхала задля матеріалів, задля вглиблення в цю тему, для своєї майбутньої книжки, епізоду майбутньої книжки, але також мала і маю відчуття, що я приїхала разом з Хоткевичем, щоб привезти вам його чи супроводжувати його додому. Він хоче додому, йому добре на Гуцульщині, його люблять, але дім це зовсім інше. Так? І ось він тут, і хочеться, щоб ви хоча б спробували пізнати його. Бо якщо ти не знаєш, не хочеш пізнавати, ти не можеш любити, не можеш сказати, як ти ставишся до цієї особи чи до цього місця. Я сама з Гуцульщини, і мені дитинство прийшло на Гуцульщині. Це, якщо орієнтація Львів, де я навчалася, зараз проживаю, Івано-Франківська область, є там гори, там хати. Колорит можна уявити. То це там якраз живуть Гуцули, така етнічна українська група, народність, так, де маємо свої такі якісь дещо звичаї, музику, обряди, гуцульський одяг, гуцульські там співанки і гуцульський також, як називають діалект, чи гуцульську мову, так, говірку. І ця книжка написана українською мовою, але діалоги прямо мова в них гуцульською, бо самі люди є гуцулами. І книжка про що? Як я можу жити на полонині? Це щось таке, коли авторка чи героїня цієї книжки повертається після якогось такого довгого блукання світами, там Львів, Німеччина, ось зараз Харків, не хоче жити на полонині. І хочу жити вдома, тобто це повернення до себе. Тобто це книжка про вас? Я би сказала, і так, і ні. Ну, в ліричній країні щось від вас все одно є. Очевидно. Дитяче, можливо, так? Але якщо от до більш прагматичних аспектів письменської діяльності повертатися, чим сьогодні заробляє письменник сучасний? Які варіанти? У мене варіант такий, що я ще перекладаю, що я ще викладала. Що є можливість, і це я дуже завдячую німецькій, і відчуваю таку. Ну, для мене німецька також дуже рідною, і мені дуже хочеться розвиватися в перекладі. І люблю, тобто, навіть коли я тут щось пишу, я привезла з собою книжку, яку перекладаю, і я так, перерва від моїх архівних якихось досліджень, трохи перекладу. І це така зміна занять, мені дуже допомагає якось так
Тобто, якщо б я не мала трохи часу на переклад, я б дуже тужила за ним, і в мене б нічого не входило з писанням. Тобто, я абсолютно відчуваю, що це два якісь такі дві мої опори, які дуже важливі, одна без другої зовсім не функціонують. Але, власне, що через німецьку, через переклад маю змогу їздити на резиденції в Німеччину. Це також підтримка. Чи якісь проекти, які також підтримує дуже Німеччина, наприклад, коли ти подаєшся з перекладацьким проектом, ти можеш отримати стипендію. І це ось я можу говорити, де я беру так ці фінанси, якісь свої. Ну, переклад, він з великим рахунком для багатьох письменників, так, залишається одним із таких вагомих елементів діяльності, роботи, якщо це говорити про роботу. Так, і це якось для мене це також творча дуже робота і відповідальна. Тобто вони з письмом десь вже на одному рівні, хоча дуже різні, бо там ти самостійним є, як автор, пишеш, так, це твоя тема, ти в ній знаєшся, вже пишеш, про що знаєш. Коли йдеться про переклад, це такий трошки танець в кайданах, так, коли ти повинен це так слідувати автору, бути таким смиренним, не дофантазовувати, все таке часто сумніваєшся, не до кінця. Ну, але воно дуже, я розумію, що мене воно так стабілізує, так? Коли є письмо, власне, і коли переклад. У власному письмі можна так повністю. Так, і от коли є вони двоє, то я якось я дійсно чуюся щасливою в цьому. Вдячна, що так є воно, та рівновага.